OMTV.ua про головне. Нужно понимать, что действительно у них все было готово. Нужно было соблюсти какие-то формальности. Сейчас, в последнее время, приходится время сосредотачиваться на том, на тех камнях, которые лежат на дороге или которые попали в гусеницы. И для меня странно, что 30 месяцев идет война, и многие камни, которые можно было ломом выдернуть в первый же месяц, они до сих пор там уже, как бы сказать, обрастают цементом и обрастают другим, как бы, всяким хламом, все больше и больше тормозя систему. Вот это для меня, ну, совершенно категорически непонятно. Согласен, но, понимаешь, я не понимаю, как до сих пор у нас не существует военной цензуры. Я не понимаю, почему мы позволяем в нашем информационном поляне существовать вот большому количеству откровенных вражеских сеточек и структур. То есть мы в этом плане недооцениваем врага. Так же, как, знаешь, вот сейчас меня очень смущают люди, которым кажется, что вот все, мы победили, Запад не даст дальнобой. Вот сегодня там очередной француз заявил, что нет, они не отказываются ни от идеи дальнобоя передать Украине, ни введения войск Франции. То есть никто не собирается прекращать войну с нами. Все будет идти только по нарастающей. Я вообще, честно говоря, не понимаю, с чего вдруг решили, что у нас какие-то вопросы, так сказать, близки к решению. На самом деле, совершенно очевидно, что, во-первых, будет продолжаться полная поддержка. Я тут вчера у себя выложил, ты тоже это видел, мне там приятели со Штатов, которые периодически всякие эксклюзивы сбрасывают, тут они сбросили два пункта плана Зеленского, который он не собирался озвучивать, так сказать, в публичном поле. О том, что они к зиме опускают до 21 года возраст тех, кого будут хватать на улицах, это плюс примерно 350 тысяч тех, кого погонят на фронт. А вторая, главное их ноу-хау, ну не главное, но одно из ноу-хау, это теперь готовить на Западе резервы, это не просто уже там отдельная индивидуальная подготовка, а до уровня батальона, то есть отправлять на Запад уже готовые, то есть на Украину готовые батальоны. То есть это говорит только о том, насколько они все дальше погружаются в войну. Не лезть обязательно самим на Украину, как там французы, которые могут, кстати, полезть, мы с тобой знаем этих придурков, у них хватит. А просто в этом случае, наоборот, тащить все туда, все там делать. Мы говорили о том, что украинский ВПК там медленно переезжал в Чехословакию и там в другие страны, в Польшу. Но мы сейчас видим, что половина ремонтных систем, которые там, то есть предприятий, которые там работают, они набиты украинцами. Понимаешь, это, собственно говоря, украинский ВПК. Я не удивлюсь, если ракеты дальнобойные они начнут производить где-нибудь в Чехословакии, в кавычках, украинские, потому что понятное дело, что основные там технологии, а самое главное, основные узлы, все будут там, так сказать, передаваться, потому что делать там, к примеру, какую-нибудь ракету, которая летит на 500-600 километров с украинским, в принципе, опытом при наличии тех же самых комплектующих, это не самая сложная задача. Поэтому надо понимать, что они просто готовят как бы переход на новый этап. Вот как они прошлой осенью переходили и говорили о том, что они переходят вот на эту войну на истощение, теперь они просто будут переходить 25-й год на как бы войну, которая будет вестись как бы против России на максимальную глубину. Карта бойових дій за період 25 вересня – 2 жовтня. ЗСУ втратили Вугледар, але загальмували росіян під Покровськом. Другий контрнаступ ворога на Курщині провалився. На більшості ділянок фронту немає територіальних змін. Однак рашисти окупували Нью-Йорк та майже витіснили ЗСУ з Вугледару, що матиме значний вплив на велику ділянку фронту. Вперше із середини серпня кількість боїв зменшилась до менше тисячі за тиждень. Це відбулося завдяки скороченню на 150 боєзіткнень на Курахівському напрямку. Однак весь вересень став найбільш кривавим за весь час війни. ЗСУ встановили новий рекорд знищення росіян – понад 38 тисяч. Іншою тенденцією цього тижня стало те, що окупанти перестали економити свою броню та здійснили масовані атаки з використанням танків та бронемашин практично на всіх гарячих ділянках фронту, навіть у Вовчанську. Водночас ці штурми вчергове продемонстрували вразливість броні та помилковість такої стратегії. Всі атаки відбили сили оборони, вразивши близько 500 одиниць техніки. Втрата Вугледару.
Попри те, що сили оборони втримують північну частину міста, однак це тільки для того, щоб забезпечити безпечний відступ. Упродовж кількох останніх днів ЗСРФ зайняли спочатку східні, а потім південні та західні околиці міста, а врешті зайшли у центральну частину. Натомість знекровлена 76-та бригада, не отримавши додаткової підтримки, впродовж останніх тижнів поступово готувала відступ із Вугледара, паралельно знищуючи чималу кількість окупантів. Складність полягає у тому, що дорога життя є під вогневим контролем навіть зі стрілецької зброї, а тому, на жаль, вийти зможуть далеко не всі. Тим часом рашисти завершили окупацію Водяного, а також всіх териконів та висот довкола нього. Тож встановили вогневу домінацію не тільки над Вугледаром, але й над Богоявленкою, куди відходять наші військові, де збудована нова лінія оборони. В перспективі звідси ворог планує наступати на Курахове. Але для цього йому потрібно проламати нашу оборону по лінії сіл за 10-13 кілометрів на південь від міста. Зокрема, там в районі Костянтинівки та Катеринівки ЗСУ зуміли відбити усі атаки окупантів. Тут для прориву оборони окупанти кинули в бій 11 броньованих машин з піхотою за підтримки 8 танків. Більшість бронетехніки знищили. Більш активними росіяни були у напрямку Новоукраїнки та Золотої Ниви, втім даремно. На відміну від Бердянського напрямку, де ЗСРФ продавили нашу оборону та просунулися в Старомайорському на 1 кілометр на північ. Очевидно, що після остаточної окупації Вугледара росіяни розвинуть свій наступ як на Курахове, так і на Велику Новосілку, яку вони не зуміли захопити в 2022 році. Покровсько-Курахівський фронт в очікуванні нових штурмів. ЗСУ зуміли ще тиждень втриматися у Невельській кишені та північних околицях Красногродівки, а також втримати фронт між Жиланним першим і другим. Окупанти не зуміли розвинути наступ на Олександропіль, але намагалися на техніці пробитися в напрямку на Курахове. Однак згоріли. Після окупації міста Українськ найбільш зусиль окупанти зосередили на просуванні в напрямку селища Цукурине, охоплюючи його з півночі та півдня. Значна частина селища вже перебуває у сірій зоні, а ворог зумів закріпитися на його південних околицях. Цукурине є вкрай важливим як для оборони Селидового, так і району гірника Курахівки, адже стримує рашистів від обходу цих населених пунктів із флангу. Поки ворог не зуміє обійти Селидове і гірник з кількох боків, сили оборони зможуть втримувати оборону, як вони це роблять вже кілька тижнів. На північ від Селидового росіяни врешті проламали оборону Маринівки та зуміли розширити тут зону свого контролю і підійти до шахти імені Коротченка. Водночас дається в знаки брак ресурсів. Ворог не може однаково інтенсивно наступати на всіх ділянках навіть Покровсько-Курахівського фронту. Відтак, на захід від Новогродівки та Гродівки ворожа активність була мінімальною. Тут вони здебільшого займалися розширенням свого плацдарму на правому березі. Зиму вони перезимують, а весною посмотрим, що буде. Все сходятся на весне. Я тоже к этому склоняюсь. Лондон и Вашингтон неоднократно говорили о возможности предоставления, как они выражаются, Украине права наносить дальнобойными ракетами ударов по российской территории. Представление Кира Стармера, его заявление о том, что Путин в любой момент может закончить этот конфликт, тоже вызывает ряд вопросов. Это понятно любому человеку, что это невозможно сделать в течение 5 минут.